Привіт! Я мав невелику перевагу в цій партії, але суперник потрапив в одну пастку. Давайте я покажу, що трапилося. Беріть чайок, приємного перегляду. Партія починається ходом d4, я відповів c5, і після dc я дав шах з поля a5 і забрав цього пішака. Білі тут відповіли ходом e3, я розвиваю свого коня на f6, після ходу кінь f3 я ставлю пішака на g6. Хочу розвинути свого слона. Білі ж розвивають свого білопольного слона на поле d3, після слон g7 грають ферзь e2. Далі було кінь c6 і рокіровка. Я відразу атакую слона на полі d3 своїм конем. Білі грають тут b3, а я також вирішив проштовхнути пішака на b6, щоб розвинути свого білопольного слона на оцю діагональ. Далі було слон b2. І я ставлю свого слона на поле b7. А білі тут помилилися, зігравши тура c1, тому що тепер я міг просто забрати цього пішака, але я не став цього робити, я вирішив розміняти свого коня на цього білопольного слона. Тому я побив, білі побили у відповідь, і тут я відійшов ферзем на поле h5. Тут білі вирішили проштовхнути пішака на поле e4. Я ж помітив тут, що біла тура може вторгнутися на 7-му горизонталь. Але також я помітив, що потім я можу відповісти простим слон c6, ця тура тут залишиться в пастці. Тому в цій позиції я просто рокерував. Тут білі помилилися, вони поставили туру на цю горизонталь, і тепер пастка закрилась, і тура не може звідси втекти. Насправді білі тут ще могли врятуватися, потрібно було знайти ось такий хід, слона 3, атакуючи пішака e7. І тут я не можу проштовхнути ось цього пішака, тому що втрачається слон. Якщо спробувати захистити, наприклад, турою, то тут білі грають кінь c4. Тут я не можу швидко атакувати цю туру, яка тут в пастці, тому що немає ось цього ходу кінь e8. І тепер ця тура на c7, як би це не виглядало дивно, вона не є слабкістю білих. Навпаки, вона заважає моїм фігурам. Але білі в цій позиції помилилися. Вони не знайшли найсильнішого слон А3. Їм здалося, що вони можуть зігнати цього слона, і вони зіграли d4 з ідеєю проштовхнути пішака на d5. Але у цього хода дві проблеми. По-перше, тут знаходиться тепер хід b5, і ми тепер можемо виграти цю туру замість цієї. А також тут є інший хід, я тут зіграв кінь e8, відразу атакуючи цю туру, і просто немає куди піти. І тепер потрібно було білим уже бити цього слона, розвивати свого коня і грати без якості. Але вони тут зробили ще одну помилку, вони продовжили зі своїм планом. Вони зіграли тут d5, але тепер я б'ю туру, і після розміну слонів вони забирають мого слона, але я також б'ю у відповідь. І після цього розміну в мене ще плюс один зайвий пішак. Тут білі зіграли тура c1, я відповів c5, і після ферзь e3 я поставив свого коня на поле e6. Білі ж поставили свого коня на поле c4. Я тут ставлю туру на відкриту вертикаль. І після ходу h3 я ставлю коня в центр на поле d4. Білі тут не розміняли цих конів, але тепер я даю шах і виграю туру. І білі тут помилилися востаннє, вони побили туру своїм ферзем. Тепер у мене тут знаходиться тактика. Я даю шах, і після розміну білі отримали мат. Якщо сподобалася ця партія, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.